є той позитив, який можна знайти. І ще раз кажу, позитив – це людське життя. Наразі Україна перебуває в важких умовах, тому що потерпає від російської агресії, триває російсько-українська війна. І сьогодні є, на жаль, актуальними питання колаборації. Актуальне питання опору. І коли ми говоримо про будь-який геноцид, знову повторюю, чи це голодомор, чи голокост, ми маємо говорити не тільки про знищення людей, що безумовно було, ми маємо говорити про опір і рятування. І ось рятування – це один з важливих елементів тої історії, яка буде неповною, якщо ми про це не будемо говорити. Дальніше про нього, про абсолютно унікальну історію, буде розповідати сьогодні Єгор Врадій і родина Зубкових, які врятували єврейську дівчинку під час Другої світової війни. І там дуже тривала довга цікава історія, коли люди реально ризикували життям, коли їх викликали до гестапо, коли їх ув'язнювали, і вони все одно відстояли цю дівчину. Вони виказували, що вона українка, що вона випадково потрапила, значить, в коло там єврейської родини і таке інше, і вони її справді удочерили. Але після 45-го року, після 44-45-го диво відбулося, що батько цієї дівчини, він залишився живий. Він приїхав і взяв цю дівчину, а у дівчини таким чином було вже дві родини – українська і єврейська. Тільки кілька хвилин назад ми розказували про правник міра Ходоровський, який спас 23 євреїв. Це просто нет слов, щоб виражати глибоке уважение, низкий поклон этим людям, и очень мало кто может делать, это тоже огромный шаг, потому что администрация города и области вместе с институтом УМА совершили такую инициативу, да, дать. Очень большую честь быть на таком съезде, где мы даем честь людям, которые я считаю, что они святые, которые в самые ужасные времена человечества, еще больше еврейского народа, когда был смертный переговор всех евреев во всей Европе, даже на Северной Африке, от самой Голландии на западе до России на восток, от Северной Африки и до Скандинавии, и были убиты более чем 6 миллионов евреев во всех этих странах. Сценаристів це Олена Вітер, яка була під час війни монахинею і рятувала євреїв. Цікаво, коли я кажу, як досліджувалося це, ми зробили таку табличку і зверніть увагу. До 91-го року, ну з 40-х, 50-х і до 91-го було знайдено лише близько 100 прагників народів світу в Україні. Це